начальник, ну випусти мене, пожалуйста. А нефіг було по дітям з пістолета шмалять. Я думала, що по ногам не считається. Так, сядь йому. Брат, брат, слушай, плачу любые деньги, найди мне его. Особливі прикмети. Йому лет 20. Знаєш, такий накачаний. І на правому боку його вспомнили розцарапано все. Вот тут. Он. Большой. Знаєте, це дуже складна справа там, да? Ми навряд чи вам допоможемо. Кажу, як все у мене в житті помінялось вам. Як уночі на пляж пробрались пара злих людей. І суки нагло вкрали черти мій большой банан. І не катать мені тепер дівчонок everyday. Все побережжі в пошуках його я обійшов, не знайшов. Ох, козли, варюги, вашу мамку я рин-рин. Но шанс большой судьбе спасибо получила, що ти продаю тепер херсонські кавуни. Вот так вот звонка, кладу половинку в пленку. Если вдруг спросят, и сухой хвостик, туди ви. Если тут вот так здавы, выйдешь, он хрустит. И на целом свете таких не встретишь ты. Отвечаю вас. И на целом свете таких не встретишь ты. Мамой клянусь. И на целом свете таких не встретишь ты. О, браты сладкий, кого не сложно. О, браты сладкий, кого легко. И вкус его забыть нам тупо невозможно. Но ешь его осторожно. О, браты сладкий, кого не сложно. Обрати сладкий кавун легко. И вкус его забыть нам тупо невозможно. Но ешь его осторожно. Правда, кавун и не ешь ты на ниш, детка, правда. Чтоб не бежать потом со скоростью гибарда. Перед сном отлить обов'язково надо. Щоб не біжать потом за скоростю гіпарда. Кауни не їжди на ніж, дядька, правда. Щоб не біжать потом за скоростю гіпарда. Перед сном отлить обов'язково надо. Щоб не біжать потом за скоростю гіпарда. Щас еще раз эту фразу спою, внимательно послушай. А то біжать будеш за скоростю гіпарда. Пленила нас, я гадаю отца, щоб напитися, в соку пів лиця, сука пів лиця, трошка кілограм, це не наче сон, всім повезло нам, кажем в унісон, дякуєм Херсон. Красавчик, коли зранку в тебе є бадун, голові тайфун, укусі кавун і пройде бадун. Лайфхак, будь ти українець чи француз, не забудеш його вкус, це кавун, сам ти арбуз. Мова наша соловіна. Правда, кавуни не їж ти на ніж, дядька, правда. Щоб не біжать потом за скоростю гіпарда. Перед сном отлить обов'язково надо. Щоб не біжать потом за скоростю гіпарда. Кавуни не їж ти на ніж, дядька, правда. Щоб не біжать потом за скоростю гіпарда. Перед сном отлить обов'язково надо. Щоб не біжать потом за скоростю гіпарда. А то біжать будеш за скоростю гіпарда. Правда, кавуни не їж ти на ніж, дядька, правда. Щоб не біжать потом за скоростю гіпарда. Перед сном отлить обов'язково надо. Щоб не біжать потом за скоростю гіпарда. Кауни не їж ти на ніж, дядька, правда. Щоб не біжать потом за скоростю гіпарда. Перед сном отлить обов'язково надо. Щоб не біжать потом за скоростю гіпарда. А то біжать будеш за скоростю гіпарда. Thank you.
сладкий кавун не сложно, обрати сладкий кавун легко. И вкус его забыть нам тупо невозможно, но ешь его осторожно. Правда, кавун и не ешь ты на ниш, детка, правда, чтоб не бежать потом со скоростью гибарда. Перед сном отлить обовязково надо, чтоб не бежать потом со скоростью гепарда. Слухай, ты чем вообще по жизни занимаешься? Вот так вот гайки крутишь и все, что ли? Да нет, это так, подработка. Так-то я блогер. О, блогер! Слухай, давай сфоткаемся таки. На твой, бо я свою мобилу десь попитав сейчас. А я смотрю, успешный ты блогер, слухай. Десятка новая у самого. Такой нихилый, да? Да слухай, каждый день ролики снимаю. Усю душу вкладаю. Роблю якісний контент на ютубе с техноблогингом из Украины. Але щось просмотрів немає. Ты подписчиков не так багато. Ой, бедняжка какой, братва. Давайте поможем. Подпишемся на канал пацана по-братски. Мы же четкие пацаны. Нет, слушай, так не піде. От якби ти свою десятку новою подписчикам отдал, это будет да-да. Ні, віддати не віддам, але розіграти можна на моєму каналі прямо зараз. Ой, какой молодець! Ребята, давайте всі, брат мой, подпишемся на канал его. Я подписуюся, опа-опа, нажимаю, опа-опа. І ти нажимаєш, да? Опа-опа. Класно, класно, виграть, можна. Ну, а телефончик, будь-будь.